Великий різдвяний концерт, присвячений 500-річчю реформації, відбувся у Палаці культури «Дружба» минулими вихідними. Твори відомих зарубіжних та вітчизняних композиторів вперше прозвучали у виконанні християнського об'єднаного оркестру та хору. Для южницьких глядачів грали музиканти з Южного, Харкова, Києва, а також з інших міст Одеської, Запорізької та Луганської областей. Диригент оркестру – южнець Артем Гузик. Концерт тривав майже півтори години. Зі сцени прозвучали композиції Франца Грубера, Крістіана Колоновіца та Антоніо Вівальді.